Вітаю у прямому ефірі новини. У студії працює ведучий Олександр Курта. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Результати виборів до Верховної Ради. Хто проходить на багатомандатних та одномандатних округах. Останній день вступної кампанії, куди на Закарпатті подали свої заяви абітурієнти. ЦВК опрацювала більше 82% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу» з показником майже 43% голосів. Далі йдуть партії «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність», які мають близько 13 та 8% відповідно. Також проходить до парламенту партія «Батьківщина», у якої більше 8% голосів, та партія «Голос», у неї наразі показник більше 6%. На 71-му одномандатному виборчому окрузі з центром у Хусті – ЦВК підрахувала 100% протоколів. Перемогу там здобув самовисуванець Валерій Лунченко. Згідно з даними офіційного сайту «Центрвиборчкому», у нього більше 49% голосів. Також 100% опрацьованих протоколів на 69-му окрузі з центром у Мукачеві. Там перемогу здобуває Віктор Балога, представник партії «Єдиний центр». Він випередив майже на 1,5% представника партії «Слуга народу» Едгара Токаря. На 72-му виборчому окрузі з центром у Тячеві опрацювали 99% протоколів. Лідерує там самовисуванець Василь Петьовка, у якого більше 34% голосів. На інших округах ще опрацьовують протоколи. Детальніше про це у наступних випусках новин. Окружна виборча комісія номер 68 із центром в Ужгороді опрацювала протоколи більше 130 дільниць із 144. Цю інформацію станом на 20-ту годину нашому телеканалу повідомив голова ОВК Олександр Товт. Нагадаю, представників близько 40 дільниць сьогодні відправляли на уточнення через допущені помилки при оформленні. Як відбувався прийом протоколів, розкаже Мирослава Жабей. Це члени дільничних виборчих комісій. В ОВК номер 68 прийшли, аби здати бюлетені та протоколи. В черзі чекають в коридорі та в залі. На дільниці номер 210-722 в Ужгороді в списках виборців 1443 людини. З них проголосували 756 виборців, каже голова ДВК Людмила Пунтус. За її словами, підрахунок голосів члени комісії завершили близько півночі. В 00:10 в мене закриття протоколів, в 00:32 хвилини ми були тут в Подіуні. Талончик взяли, були 56 на черги. Досі вже 5:46, черга запустили 41-го. Більше 6 годин в черзі чекає і членкиня дільничної виборчої комісії номер 210-586, яка розташована в селі Нижнє Солотвино, що на Ужгородщині. Талончик із ми нараз нам дали, ми були 71-ші. Першого ми були тут, а ще ми не пройшли, 71-ші. Збой в системі ЦВК та помилки членів дільничних виборчих комісій під час оформлення виборчої документації – основні причини затримки прийому протоколів, розповідає юрист окружної виборчої комісії номер 68 Олександр Волосянський. Це пов'язано з тим, що більш ніж 50% комісій, 60, навіть 65 з тих, що ми опрацювали, неправильно заповнюють протокол, допускають неточності, помилки, і ми їх відправляємо на уточнення. Просто ми відправили їх на уточнення, і вони після уточнення приходять уже без черги. Такі правила встановлені в ВВК. І відповідно та черга загальна, що люди підходять, вона рухається повільно. Ми вже їм пояснили і вже багато після уточнення прийняли, тому вже почала рухатися і основна черга. Ця виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації, сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За його словами, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від партій «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя» та «Опозиційний блок». Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців.
66 повідомлень про можливі правопорушення на виборчих дільницях отримали закарпатські поліцейські 21 липня. Про це сьогодні розповів речник Нацполіції в області Володимир Павлюх. За його словами, 50 надійшло до 20-ї години, ще 16 після зачинення дільниць. Спочатку цієї виборчої кампанії поліція Закарпаття розпочала 9 кримінальних проваджень, вони всі розслідуються. Складено також 36 адміністративних протоколів. Основні протоколи стосувалися невідповідності виборчої агітації вимогам законодавства, то не було вказано вихідних даних. Також за вчора складено 2 адміністративні матеріали про неправомірну агітацію в день виборів. Про результати спостережень на виборчих дільницях, а також виявлені правопорушення сьогодні в Ужгородському прес-клубі, розповіли представники громадянської мережі «Опора». Зокрема, координатор спостереження «Опори» в області Ярослав Голан розповів, перерахунок голосів на деяких дільницях Закарпаття у зв'язку з технічними причинами затримується. Найбільша, по суті, проблема, яку ми зараз фіксуємо на Закарпатській області, це некомпетентність членів ДВК у тій частині, що вони переписують протоколи уточнені і роблять вони це не на дільниці, як встановлено згідно з законом, а роблять навіть в приміщенні окружних виборчих комісій. У Ужгород, Мукачево, Свалява, Хуст. Це 4 міста, де ми фіксували про те, що члени ДВК пишуть протоколи в окружній виборчій комісії, і ми одразу повідомляли про це поліцію. Клопотання щодо продовження міри запобіжного заходу, підозрюваній у скоєнні ДТП на Слов'янській набережній в Ужгороді, розглядатимуть у середу. Засідання повинно було відбутися сьогодні о 15:30 у міськрайонному суді. Перенесли його у зв'язку з тим, що суддя Олеся Лемак перебувала у нарадчій кімнаті стосовно іншої справи. Про це повідомила прес-секретарка Ужгородського міськрайонного суду Надія Гейруш. Нагадаю, аварія на Слов'янській набережній сталася 15 червня. Там зіткнулися 2 автомобілі. Одним керувала 21-річна дівчина, котра не мала водійських прав. Унаслідок ДТП 32-річного водія іншої машини доставили до реанімації з травмою головного мозку, множинними переломами, забоями легень і гематомами. Зараз чоловік перебуває у міській лікарні. Студентку, котру підозрюють у ДТП, утримують під вартою. Більше 13 тисяч заяв подали абітурієнти для вступу до Ужгородського національного університету. Про це сьогодні сказав заступник відповідального секретаря приймальної комісії УЖНУ Ярослав Агій. Нагадаю, сьогодні останній день вступної кампанії, яка розпочалася 10 липня. До 18-ї години абітурієнти могли подати заяви для обраних вишів. Найбільшою популярністю користується спеціальна справа, де подано 544 заяви, також лікувальна справа 474 заяви та фармація 373 заяви. На сьогодні подано на всі конкурсні пропозиції, які є в університеті. Є заяви, є абітурієнти. До 26 липня мають бути оприлюднені рейтингові списки, де будуть рекомендовані на державне замовлення абітурієнти. І до 31 липня вони мають виконати вимоги до зарахування, тобто подати оригінали документів до приймальної комісії. І 1 серпня вже будуть списки зарахованих за державним замовленням. 161 заяву подали абітурієнти до Закарпатської академії мистецтв. Про це сказала відповідальна секретарка приймальної комісії коледжу мистецтв імені Арделі Закарпатської академії мистецтв Оксана Гаврош. На основі повної загальної середньої освіти 63 заяви, на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст 58 і в магістратуру маємо 40 заяв. Лідером сьогоднішнього року є спеціальність дизайну. Ми маємо 3 спеціальності: графічний дизайн, дизайн середовища внутрішнього. Безперечно, що є бажаючі, які би вивчали і образотворче мистецтво, спеціальний живопис, прикладні спеціальності. Понад 2,5 тисячі заяв подали до Мукачівського державного університету, розповіла відповідальна секретарка приймальної комісії Лариса Медвідь. На спеціальність дошкільна освіта 104 заяви. На спеціальність початкова освіта разом в нас є 3 освітні програми, подано тут майже 180 заяв.
спеціальна освіта, логопедія, це є 38 заяв. Середня освіта, мова і література англійська, 73 заяви. Психологія, тут у нас 78 заяв. Наразі це всі новини. На все добре.